З рахунком 1-0 футбольний клуб «Нива Тернопіль» переміг команду «Дінас» з Вишгорода з Київщини. Це гра восьмого туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Єдиний гол у матчі на 16-й хвилині забив гравець «Ниви» Роман Волохатий. Ми дуже налаштовувалися на цю ігру, бо це була битва за 6 очок фактично. Ми розуміли, якщо ми програємо, ми можемо відпасти в гонці за четвірку. А так, ми дуже хороший був настрій. Я думаю, що на полі це було видно. Створили хорошу кількість моментів. Будемо працювати над реалізацією. Це друга гра команд у цьому сезоні. У попередньому поєдинку «Дінас» з «Нивою» зіграли в нічию 1-1, каже тренер команди з Вишгорода Олександр Головко. Результат цього поєдинку коментує так. Емоції не дуже гарні, але то будується команда. І вона будується не тільки на перемогах, а не і на таких поразках, якої сьогодні, мабуть, ми не заслуговували. Але 1-0 є 1-0, тому будемо дивитися далі і готуватися до іншого суперника. Ми не статичні. Ми ростемо, і я в мене є такі бажання, щоб там слідуючу гру ми грали ще краще, але на все є свої об'єктивні причини. Граємо на зараз, на той момент з тими хлопцями, що є, з тою подготовкою, що є. Поки нам не вдається грати стабільно так. Здобуті 3 очки дозволили тернопільській «Ниві» піднятися в турнірній таблиці чемпіонату на 4-те місце, розповів виконувач обов'язків головного тренера «Ниви» Сергій Задорожний. 3 очка це дуже приємно, і такі матчі одиночого мало того, що є моменти, треба реалізовувати. Але, бачите, рахунок 1-0, він нас тримає в тонусі. І ми ні на секунду не розслабляємося. Це нормально. Наступний поєдинок тернопільська «Нива» зіграє на виїзді з львівськими «Карпатами». Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.